Ми в Європі. Як бомжі голожопі. Я Олег Ляшко. Треба буду президентом. Я Олег Ляшко. Депутати, імпотенти, довели людей до ручки. І з ними треба говорити тільки тією мовою, якою вони розуміють, мовою сили. То в нас залишається один шлях – взяти вила і винести цих паразитів на вила. Паразити. Скотиняки. Паразити. Паразити. Скотиняки. Продажні. Курви, курви, курви. Це проститутки. Ці продажні. Курви, курви, курви. Розігнати їх до бісової матері. Ми хочемо, і після цього ми їх зразу кончимо. Паразити. Скотиняки. Паразити. Паразити. Скотиняки. Курви, курви, курви. Це проститутки, ці продажні. Курви, курви, курви. Які хочуть на горі людей, на їхньому зубожінні, за путінські гроші дорватися до влади. Я стану на перешкоді і не дам їм. Ми спитаємо з усіх, із Порошенка, із Тимошенка, із Бойків, із Льовочкіних. Дякую.